І тому наші ключові вимоги зараз, на цей момент, це скасування абонплати, це повернення до державної власності, державного і народного майна, яким безплатно користуються олігархи, а платять за це українці з власної кишені, і відставка НКРЕКП. Ці заходи дадуть можливість того, щоб знизити ціну на газ мінімум на 30-40%, щоб українці менше платили, тому що коли ми приберемо корупцію за газову ринку, коли ми скасуємо незаконні висмоктані з пальця платежі, коли корупціонери не будуть платити владі откатів за рахунок українців, все це дасть можливість значно здешевити газ, а отже зекономити українцям ті копійки, гроші, які вони заробляють важкою працею. А як так стається? От є позиція президента, що абонплата має бути скасована, така ж позиція і пана Гройсмана, і взагалі і позиція парламенту подібна. А невже НКРЕ це такий незалежний орган, і що він ось так може самовільно приймати такі рішення на рівні держави? НКРЕКП справді незалежний орган від здорового глузду і від закону. Але цей орган залежний від корупції, цей орган залежний від олігархів і цей орган залежний від влади. Цей орган залежний від бабла, яке мільярдами крадуть українців, витягуючи з кишені. Залазять туди вовчими лапами і витягують останні гроші. І так солодко співають, що людям може здастися, що вони там щось кладуть їм в кишеню. Не кладуть, а витягують. Тому завдання моєї залізної команди, нашої партії радикальної, не дати грабувати людей. І ми, на відміну від усіх інших, які десь поховались, замість того, щоб підтримати нашу боротьбу, щоб українців не грабували, я питаю, де Тимошенко? Де всі інші, хто називають себе опозиціонерами? Чому вони не разом з нами? В НКРЕКП, в уряді, в президента? Де вони? Вони по закордонах ховаються. Чому вони не борються проти того, щоб Фірташ і Льовочкін і Бойки не мали впливу на газовий ринок і щоб українці не платили за цю корупцію? Тому що вони з ними в змові. І внаслідок цього люди платять з власної кишені. Немає чого брати з цієї кишені. Туди треба не брати з кишені, а класти, створюючи робочі місця, піднімаючи зарплати і пенсії. Щоб було що взяти, туди треба покласти. А у нас все тільки беруть, беруть і беруть, замість того, щоб туди людям покласти. А якщо й кладуть, то власні, бездонні кишені, а не в кишені українців. Ну ось пан Вок зараз посилається на вимогу МВФ, начебто розділити платежі, і це єдиний його аргумент, що ця норма абонплати за газ все ж має бути залишена. Як можете прокоментувати і взагалі останні події, оцей транш, що з ним робити, як має розвиватися системна політика відносин України і Міжнародного валютного фонду? І Вовку, і Зайцю, і всім іншим треба жити не розумом МВФ чи чиїмось чужим, треба жити своїм розумом. Треба робити те, що відповідає національним інтересам України. Це має розуміти і Порошенко, і Гройсман, і Вовк, і Заєць, і Лисиця, і усі інші, хто там є, і хто має вплив на прийняття рішень. Тому що від їхніх рішень залежить доля кожної людини. Коли уряд Вовків бере на себе зобов'язання взяти 600 мільйонів євро кредиту, а взамін вивезти з України останню сосну, останню березу, на якій їх підвісити треба за ноги, вони хочуть не в обробленому вигляді вивезти це за кордон, то це позбавлення українців робочих місць. Замість того, щоб відродити деревообробну, меблеву промисловість, дати тисячам і тисячам українців роботу, достойну зарплату, щоб було чим дітей годувати, вони хочуть все це вивести в необробленому вигляді. Вони підписують меморандум з Міжнародним валютним фондом, отримуючи мільярд доларів кредиту, замість того, щоб дати фермерам дешеві кредити, зараз йде посівна кампанія, і люди зароблять не мільярд, а десятки мільярдів. І ми не будемо потреби мати ходити набирати з тих кредитів, і при цьому закладаючи дияволу душу, як це робить нинішня влада. Коли вони у спробі утриматися при владі, останнім уже торгують рідною землею. Так от вони можуть вивезти березу, щоб їх не було на чому підвісити. Ми їх закопаємо нижче 2 метрів рівня землі, якщо вони продадуть українську землю чи будуть піднімати пенсійний вік. Ну і торкаючи, вже користуючись нагодою з вами поспілкуватися, хотілося б також почути коментар про ось ці заяви, не заяви пані Гонтаревої про звільнення і яка позиція радикалів з цього приводу? Позиція радикальної партії одна. Гонтарева має йти відпочивати в Лук'янівське СІЗО, а не на Канари і не Мальдіви, куди вона хоче злінять. Слідом за рефінансуванням мільярди, які вивели за кордон.
понадавали банкам рефінансування, ті обналічили, перевели валюту і зараз зависають по закордонах, по Швейцаріях і таке інше. Колишні власники Приватбанку, де? Які 150 мільярдів украли. А українці за це розраховуються. Чому? Тому що в адміністрації президента зустрілися, домовилися, порішали, якісь откати, видно, получили, а нехай дурні українці за це платять. І таких прикладів можна навести масу. Гонтарева відповідальна за банкоцид, коли знищили більше 80 банків. Нормальні країни, нормальна там, де влада, вони рятують банки, тому що це не банки, це не просто вивіска, а це інтереси вкладників, це підприємства тощо. І знищити банк це означає позбавити вкладів, позбавити обігових коштів підприємства, позбавити його майна. Я стверджую, що це була навмисна політика знищення банків, зачищення їх. Вони називають це очищення. Це було зачищення під корінь банківської системи, щоб дати російським банкам можливість сюди війти. І подивіться, хто живе, хто жирує. Банк президента Порошенка, той в шоколаді. А всі інші чомусь у гімні, вибачте мене. Так от треба, щоб було, ну, якщо не навпаки, то хоча б, щоб усі були в шоколаді. Я розумію, що не може там селянин жити так само, як президент. Але дай, чи робітник, але дайте хоч трохи людям щось. Дайте хоч трохи заробити, хоч трохи нормально пожити, щоб люди задовольняли свої елементарні потреби. Тому ми вважаємо, що Гонтарева має бути притягнута до відповідальності. Важливо, безумовно, прізвище наступного регулятора Національного банку. Але ще більш важливіше – це зміна грошово-кредитної політики. Не від того скакати треба, і не кредитами треба хвалитися, а треба щодня звітувати, скільки робочих місць зробили людям, скільки, наскільки зарплату підняли, наскільки стандарти підняли, і менше бідних і президент, і прем'єр, і кожен, хто сьогодні при владі. На жаль, у них не вистачає розуму зрозуміти ці елементарні речі. Моя команда має план антикризовий. Ми знаємо, як навести порядок в країні залізною рукою, щоб людей не грабували, щоб люди могли спокійно вночі ходити, щоб на них ніхто не нападав з підворотні, ніякі вовки і класті, і навести залізною рукою порядок кожному роботу, зарплату і достойне життя.